У Миколаєві за новими митними правилами оформлено 9 автомобілів на євро-номерах. У Галицинівській об'єднаній територіальній громаді відкрили клуб кіномистецтва. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. У Миколаївській митниці Державної фіскальної служби прокоментували нові правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування. Чи дозволені водії, чи задоволені водії нововведеннями розмитнення автомобілів, дізнавалися наші кореспонденти. На сьогодні в Миколаєві отримали документи та зареєстрували свої автомобілі з євро-номерами, згідно українського законодавства, 9 власників, говорить Дмитро Євстафєв, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Миколаївської митниці ДФС. Нові закони номер 8487 та 8488 підписані 23 листопада президентом Петром Порошенком. Дозволяють ввозити та розмитнювати автомобілі з-за кордону класів євро-4. 4, 3 та 2. До підписання можна було легально розмитнити лише автівку класу Євро-5. Процедура не змінилась. Взагалі, в залежності від виду двигуна, року випуску і вартості безпосередньо самого автотранспортного засобу, акцизний податок нараховується за відповідною формулою, яка є в податковому кодексі визначена відповідно до закону 26.11, який набув чинності разом із внесеними змінами до Митного кодексу України, мито і податок на додану вартість. Напередодні прийняття закону по всій Україні відбулися акції протесту. Не всі водії задоволені новими можливостями розмитнення автомобілів. Йдеться про те, чим автомобіль старший та чим більший об'єм двигуна, тим митне оформлення дорожче. Якщо новіший, навпаки. Є різні думки насправді, але більшість людей, звісно, не задоволені цим розмитненням, тому що машина вартістю 2 тисячі, а за нею треба сплатити 3 тисячі. Ви розумієте, що цей автомобіль буде потім дорожче коштувати, ніж він є в Україні на таких же українських номерах. Тобто це не закон. Знову ж таки, це моя особиста думка. Це не закон. Це недоступне розмитнення. Для тих, хто перетнув кордон до прийняття закону, зробили пільговий період для розмитнення автомобілів. Протягом цього часу вартість акцизу ділиться на два. З цих 90 днів у нас 24 дні виходить вихідних, 6 днів святкових. Тобто сьогодні 15 число, залишилось 42 дні робочих, за які величезна кількість автомобілів може розмититися зі знижкою. Як це буде зроблено і як вони встигнуть це зробити, ми не розуміємо. Неможливо таку кількість автомобілів. Тобто, за офіційними даними, їх 1-1,5 мільйона. Правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування для тих, хто заїхав до України після прийняття законів 8487 та 8488, інші. Громадянин, який здійснив перетин митного кордону на автотранспортному засобі, в межах зони діяльності одного митного органу повинен доставити такий автомобіль і надати документи протягом 5 діб. Якщо він переміщує цей автомобіль в зону діяльності іншого митного органу, такий строк складає 10 діб. Відповідно до цього сроку не включаються, наприклад, дії форс-мажорних обставин або яких надзвичайних подій. Тих водіїв, які не зроблять митне оформлення або не вивезуть свої транспортні засоби за межі країни по закінченні пільгового періоду, штрафуватимуть. Але хто саме та у який спосіб буде це робити, поки невідомо. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Галицинівській об'єднаній територіальній громаді відкрили клуб кіномистецтва. Проект належить Галицинівській молоді. Кошти виділила громада. 175 тисяч гривень та партнери програми «Добре» – 14 тисяч доларів. На ці гроші придбали необхідне обладнання – проектор, фотоапарати, ноутбуки, планшети, квадрокоптер. Юнаки та дівчата від 14 років вивчають тут основи фото- та кіномистецтва. Существует множество планов, но это 6 основных, как деталь. Это может быть глаз, либо какой-то предмет, крупно снимаем. Средний план, он же поясной, крупный, как портрет. Общий план, когда человек во весь рост. И другого типа средний план, это может быть чуть ниже пояса, но выше колен обязательно.
и дальний план, когда мы показываем на картинке все, что окружает объект съемки и где видно все. Коли було завдання для молоді, який проєкт ви хотіли реалізувати, молодь, яка вже приймала участь в наших проєктах, вона говорила: ой, ми хочемо кіноклуб. Ми хочемо шикарно, де ми могли б і вчитися, ми могли б приходити дивитися кіно з власного виробництва, і також, ну, щоб ми де могли простір, де ми могли б відпочивати, просто спілкуватися, як однодумці. Плюс у нас тут же, крім візуалізації такої, як фотовідео, ми також фотовідео використовуємо при розробці своїх проєктів з ландшафтного навіть дизайну. І відповідно, коли от вони малюють, вони от знімають квадрокоптером план весь, де вони хочуть реалізувати свої проєкти, вносять відповідні програми по ландшафту і модерують, там створюють свої об'єкти. У Миколаєві підготували дві ялинки до новорічних свят. Одна з них стоятиме на Соборній площі, інша навпроти Каштанового скверу. Ялинка на Соборній площі вже встановлена. Її вартість разом з арками становить 2 мільйони 711 тисяч гривень. Закінчується монтаж електричної частини. Друга, що навпроти Каштанового скверу, має бути готова до понеділка. Якщо казати про цю ялинку велику, яка стоїть на вулиці Соборній, її вага орієнтовно десь 1200 кілограмів. А та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, вона десь 1,5 тонни. Ця ялинка 22 метра від рівня площі, а стара ялинка 17 метрів. І вони принципово різних конструкцій. Та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, це стара ялинка, ми її придбали у 2007 році. І вона така, як кажуть, гілкової конструкції. А ця ялинка, яка стоїть тут, вона пірамідальної конструкції. В неї взагалі тільки зовнішній контур є таким важким. Кількість світлових об'єктів на ялинці, що на Соборній площі – 230. Це тільки ті, що освітяться окремо. Вона повністю облаштована світлодіодними вогниками. Загальна довжина дротів сягає 5 кілометрів. Юрій Любаров розповів і про ретро-ялинку. Її купували за 165 тисяч гривень. На старої ялинки в нас 7 гірлянд та 12 гірлянд з такими... 7 гірлянд одного виду і 12 гірлянд іншого виду. А що стосується іграшок, то десь теж біля 200 іграшок на всієї ялинки. Ці іграшки ми купуємо, ну, додатково кожного року, тому що вони скляні, вони б'ються. Ну, як і взагалі повинні такі новорічні іграшки поводити себе. Тому кожного року докупаємо нові деяку частину. Згадав, колись ялинка була жива. До 2007 року, якщо пам'ятають ті, кому більш 30 років, вони пам'ятають, що була ялинка живих, жива ялинка. Був великий стовп, десь 9 метрів, і на нього цвяхами набивалися живі ялинки. І це було, ну, впродовж, мабуть, 50 років. Тому що колись ялинка, центральна ялинка стояла ось тут, на площі Леніна. У 40-х та на початку 50-х років ярмарок був тут, на площі Леніна. Коли пам'ятника Леніна великого тут ще не було, кожного року, кожного нового року встановлювали таку живу ялинку. Відкриття ялинок заплановане на 19 грудня на святкування Дня Святого Миколая. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора.